Дефіцит бюджету 300 мільярдів. Коштів Міжнародного валютного фонду немає. Це означає, що запозичення, за якими виходять, продаючи ОВДП, вартість запозичень зростає, боргове навантаження на бюджет збільшується, більше коштів із бюджету йтиме на виплату зовнішніх боргів і внутрішніх боргів. Більше того, Національний банк уже зараз, я попереджаю суспільство, Національний банк, на мою думку, почав фактично фінансувати дефіцит бюджету. Звідки є підстави для таких заяв? Подивіться обсяги рефінансування, які надає Національний банк комерційним банкам. Рефінансування – це дешеві кредити під 3-5%. Куди комерційні банки тратять це рефінансування, яке отримують від Національного банку? Ми бачимо, що вони дають дешеві кредити бізнесу? Ні. Ми бачимо, що вони інвестують в економіку? Ні. Вони викуповують ОВДП. Під 5% купив рефінансування в Нацбанку, під 7% купив ОВДП, тобто фактично боргові зобов'язання держави, 2% заробив і фактично за рахунок рефінансування Національного банку фінансується дефіцит державного бюджету. Що це означає? Інфляція, зростання цін і фактично порушення закону, тому що Національний банк не має права фінансувати дефіцит державного бюджету. Сьогодні в такий скритий спосіб, через рефінанс, через викуп облігацій внутрішньої державної позики, фінансується дефіцит бюджету. Все це тиснутиме на ціни, все це тиснутиме на споживчі настрої, і як наслідок люди будуть тричі більше платити за буханку хліба. От чим це закінчиться. Тобто влада, яка порвала стосунки із кредиторами, тому що не виконують свої зобов'язань, сьогодні фактично включила друкарський станок.